9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Протяник. Доброго ранку. Один український військовослужбовець отримав поранення на сході країни. Загалом за минулу добу російські найманці 24 рази обстріляли позиції армійців. Окупанти гатили з великокаліберних мінометів по Кримському на Луганщині. З гранатометів та кулеметів вели вогонь майже вздовж усієї лінії розмежування, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Світлодарська дуга – один з найбільш напружених напрямків на фронті. Сюди нерідко прилітають заборонені калібри, бойовики б'ють прицільно. На неспокійних позиціях побував Ігор Левинок. Армійці кажуть, одне перемир'я змінює інше, але то лише на папері. Насправді війна триває. Періодично бойові дії стихають, а потім знову посилюються. Нині солдати розповідають, з того боку почастішав гуркіт бойової техніки. Кількість російських найманців збільшилася і відчутно. Зокрема, це БМП, Урали заїжджають. Людей більше стало. Поки ми мовчимо, вони нас знищують. Окрім стрілецької зброї та гранатометів, окупанти застосували ще й 120-мм міномети. Тобто на всі договоренності, які наші доблесні політики там намагаються о чому-то договоритися, вони плюють, вони не реагують, постійно техніка підходить і підходить. Навіть у день міномети бойовиків не замовкали. Так там наші позиції? Да. Так. Це ж криють. Оце криють вони, да, зараз? А чим? Навскидку так, 82-я. Десь в пісочок. Нормальна війна, так сказати. Да, от. От пішли приходи ворогів. Наші шкодують, руки зв'язані черговим перемир'ям. Відповідати ворогові адекватно наразі не можуть. Хоча є і засоби, і можливості, і найманці тоді швидко вгамовуються. Даємо відповідку, якщо вже чересчур сильно починає лупити. Ну, опять-таки, зі стрілка дні. Показуємо, що ми тут є, і ми відсюди не уйдемо. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Російська делегація у тристоронній контактній групі в Мінську наполягає на проведенні так званих виборів на окупованих територіях Донбасу. І це попри те, що вони суперечать Мінським угодам. Про це повідомила заступника голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. Віце-спікер парламенту зауважила, що представник Росії в групі Борис Гризлов заявив, вони мають навести там лад і провести вибори. Хоча російська сторона весь час повторює, що не бере участі в конфлікті на Донбасі. Водночас реакція представників ОБСЄ однозначна – це нелегітимні вибори, які ставлять на межу зриву мінські процеси, мирні переговори, підкреслила Геращенко. Перед етапуванням до колонії до українському бранцю Кремля Романові Сущенко дозволили побачитися з рідними та зробити 6 телефонних дзвінків. Про це повідомив адвокат Марк Фейгін. Куди переведуть українця наразі невідомо. Захисник висловив сподівання, що це буде в'язниця у центральній Росії. Фейгін каже, що до колонії Сущенка відправлять за кілька тижнів. У Городищі на Черкащині перекривали трасу Київ-Знам'янка. Рух заблокували місцеві жителі. Так вони намагаються привернути увагу до жахливого стану дороги і неякісного ремонту, адже буквально цієї весни автодор латав там ями. Так, за імпровізованою командою жителі Городища йдуть перекривати трасу. Усе за відпрацьованою схемою. Люди ходять по пішохідному переходу і блокують рух. За лічені хвилини утворюється величезний затор. Учасники акції пропускають лише рейсові автобуси та машини швидкої. Ми не спіємо до лікаря, розумієте? Вас немає зважати. Немає у нас. Щоправда, деякі водії не приховують, акцію підтримують. Ігор змирився, що запізниться на роботу, але іншого виходу не бачить. Абсолютно, в принципі, правильно, що наче треба щось говорити про них, тому що це невозможно їхати. Перекриття траси – це не забаганка, а радше безвихідь, кажуть активісти. Мовляв, ділянка дороги державного значення під Городищем перетворилася на дорогу смерті для їхніх автомобілів. Віталій на акцію привіз колесо, пробите напередодні. Сюди які наші дороги в Городищенському районі? Реально? Ну, як можна далі їздити? Капітально ця дорога не ремонтувалась понад 2 десятиліття, лише латали ями. Подібний ремонт зробили навесні, але від нього не залишилось і сліду. Ті, що полатали, але ж бачите, ось іде
ось іде, допустим, колійність, де видавлена, от дорога ось була. От яка яма, асфальт видавлений повністю на сторони. Майже вся дорога у хвилях. Це через перенавантажені фури. Стара подушка шляху їх просто не витримує. Та на капітальний, ба навіть поточний ремонт жителям Городища обласна служба автомобільних доріг сподіватися не радить. Якщо є ямковість така, що, що нема смисла його там латати, будуть карту лежати. Якщо є там просто яма, там, то її будуть закривати, будуть саму яму закривати. Осінній ямковий ремонт з бюджетом у 600 тисяч гривень мають розпочати найближчими днями. А вже на наступний рік шляховики обіцяють внести трасу у план на поточний, середній. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. На Буковині поблизу українсько-румунського кордону прикордонники виявили мотодельтаплан. Ним місцеві ділки планували переправляти до сусідів цигарки. Апарат обладнали спеціальним механізмом для скидання контрабанди. Його власника поки що не встановили. Побачивши прикордонників, порушники кинулися навтьоки. Тепер їх шукають. Це вже другий мотодельтаплан, виявлений за останні кілька місяців. Попередній суд зобов'язав повернути власникові. І це при тому, що ділків заскочили тоді на гарячому. Якщо ми раніше затримували з, скажімо, більш слабші моделі, то це більш серйозніша модель, яка може взяти більшу кількість тютюнових виробів. І, як я вже говорив, механізм, який був зроблений для скиду, тобто він бере по ліву, по праву сторону тютюнові вироби, перелітає на низькій висоті україно-румунський кордон. У даному випадку це якраз на україно-румунському кордоні було затримано. Скидає тютюнові вироби і повертається назад. У Дніпрі першокласник випав зі шкільного вікна на третьому поверсі. Лікарі кажуть, хлопчикові неймовірно пощастило. Пролетівши 8 метрів, він дістав лише забої. Вихователька, яка відповідала за дитину, і директорка школи відсторонені від роботи. У поліції відкрили кримінальне провадження. Подробиці в наступному матеріалі. Усе сталося у 147-й школі Дніпра. Хлопчик випав з вікна на третьому поверсі. Близько другої години учні 1-го Г-класу переходили до групи подовженого дня. Шестирічний Мирон затримався у класі, вихователька не помітила та зачинила двері. Хлопчик опинився один у зачиненому приміщенні. Однак як він виявився у вікні, у школі дізнатися не вдалося. Ані директора, ані виховательки ми на робочому місці не застали. Решта педагогів із журналістами спілкуватися відмовилася. Я не уповномочена давати ніякі ні пояснення, ні нічого. Ні, ніхто не уповномочував. Я вам зараз дам просто неправдиву інформацію. Все, зачем це потрібно? Ну, тому що я не владію ситуацією. Швидка шестирічного Мирона доставила до Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Вже добу хлопчику реанімації. Лікарі повністю обстежили постраждалого. Кажуть, йому неймовірно пощастило. Після падіння із 8-метрової висоти у хлопчика лише забої. Медикам розповів, опинившись сам у класі, злякався. Він говорить, що він залишився в класі один. От, клас. Ученики с учительницей покинули класс, закрыли класс, он остался один, типа испугался и пытался выйти из класса, выпрыгнув с третьего этажа. Все внутренние органы, кости скелета, все у ребенка целое, нет даже черепно-мозговой травмы. У школі розпочали службову перевірку. Як сталося, що педагог із 30-річним стажем залишив першокласника у зачиненому класі? Вихователька та директора школи відсторонили від роботи. Звичайно, це порушення, дуже таке серйозне порушення своїх посадових обов'язків вчителя. Департаментом ведеться розслідування, службове розслідування по факту дій адміністрації. Своє розслідування веде і поліція. Відкрито кримінальне провадження, службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Зараз триває досудове розслідування. За вказаний злочин передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Хто відповідатиме, стане відомо по завершенні перевірок та розслідування. Лікарі ж не поспішають відпускати шестирічного Мирона додому. Планують переводити його до хірургічного відділення. Катерина Сривкова, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Рівненські медики борються за життя 2-річного хлопчика, в якого діагностували правець. Ускладнює лікування відсутністю дитини щеплення від цієї небезпечної недуги. На Рівненщині за останні 25 років це другий випадок правця у дитини. Як вберегтися від хвороби, що може забрати життя, з'ясовували наші кореспонденти. Це відділення реанімації Рівненської обласної дитячої лікарні. Тут медики рятують життя Михайликові. Останні 3 тижні малюк під наглядом медиків. Усе через невеличку подряпину на коліні. Мама дитини каже, син травмувався на їхньому подвір'ї у селі Морозівка.
Він не жалувався, він на це. Він не один раз його пошкоджував. Він відкривав ротика погано, ну, вже говорити не міг. Він погано говорить вже став. Потім їсти перестав. Та згодом хлопчика почало судомити. Батьки повезли його до райлікарні. Звідти дитину направили до обласного центру. Там одразу встановили діагноз. Дитинку доправили в важкому стані 27 серпня цього року. Зовсім скоро наступила зупинка дихання дитини. Дитина була переведена на апарат штучного дихання. Тут була безумовно розгорнута клініка правця. Лікарі одразу ввели дитині необхідну протиправцеву сироватку. Препарат був у медзакладі. Ускладнює ситуацію те, що хлопчик не мав щеплення від цієї страшної недуги. Та за два тижні медикам вдалося відновити в дитини свідомість. Знаходиться в медикаментозному сні, оскільки тільки він виходить з цього сну, в нього наступає, поновлюється тонічне скорочення м'язів його організму, і це заважає його диханню і загальному стану. Тому зараз просто киснева підтримка. Цей випадок захворювання на правець серед дітей на Рівненщині другий за понад два десятки років. Медики вкотре нагадують, запобігти захворюванню може лише вакцинація. Але батьки неохоче щеплять дітей. З минулих років десь біля понад 17 тисяч дітей не мають вакцинального комплексу проти правця. Так само в нас і така ж сама проблема і з дорослим населенням. У нас близько 15 тисяч. Якщо взяти останні 25 років, у нас було 13 випадків. Із них 12 дорослих. Одна дитина. Ці 12 дорослих, вони всі померли. Одна дитина, вдалося спасти. Щодо Михайлика, лікарі теж дають позитивний прогноз. Кажуть, найстрашніший етап недуги вже позаду. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Північна Корея має завершити ядерне роззброєння до 2021 року. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео. Він позитивно оцінив спільну заяву лідерів Північної та Південної Кореї про повну денуклеаризацію Корейського півострова, підписану напередодні. А також рішення Кім Чен Ына демонтувати ракетну базу на Північному Сході КНДР. І тепер, за словами Помпео, офіційний Вашингтон уже готовий до переговорів із Пхеньяном про трансформацію відносин між двома країнами. Ураган Алі вирує на Британських островах. Жертвами стихії стали вже двоє людей. Напередодні загинула жителька Ірландії, коли її автомобіль вітром знесло зі скелі. Ще на одного чоловіка-шотландця впало повалене дерево. Швидкість вітрів сягає 160 км за годину. Тисячі будинків знеструмлені, рейси в аеропортах скасовують, виникають перебої з транспортом. У Шотландії, зокрема, через поламані гілки на колії зійшов з рейок потяг. Прогнозують, що сьогодні та завтра шторм переміститься на південь Британії. До 37 зросла кількість загиблих від урагану Флоренс на південному сході США. Найбільше жертв у штаті Північна Кароліна. Люди загинули через затоплення, а також падіння дерев, конструкцій. Майже 350 тисяч тамтешніх мешканців лишилися без електропостачання. Досі перекриті тисячам автомагістралей. Ураган Флоренс ударив по Атлантичному узбережжю США наприкінці минулого тижня. Зараз його статус знизили до шторму. Четверо людей поранені внаслідок стрілянини в американському місті Мідлтон. Троє в важкому стані. Озброєний чоловік відкрив вогонь по колегах у компанії програмного забезпечення. Нападника ліквідували поліцейські, які приїхали на виклик. У нього знайшли кілька магазинів з набоями. Чому чоловік почав стріляти, поки що невідомо. Щонайменше восьмеро людей загинули і ще десятеро травмовані внаслідок потвійного ДТП в Колумбії. Спочатку там зіткнулися та перекинулися дві вантажівки, які доправляли морозиво і йогурти. До них збіглися люди, щоб визбирати розсипані фрукти. І саме в цей час у натовп врізався самоскид із камінням. За попередньою інформацією, у нього відмовили гальма. У Центральній Африці лютує холера. Понад 27 тисяч людей, які живуть поблизу озера Чад, захворіли цього року. Із них понад пів тисячі померли. Про це йдеться в доповіді Управління з координації гуманітарної діяльності ООН. За підрахунками фахівців, якщо не вжити заходів, заразитися можуть ще 6 мільйонів людей. У регіоні озера Чад холера з'явилася через антисанітарію і невпинні повені й дощі. Хвороба передається через їжу та питну воду. Те, чого неозброєним оком не побачиш, тепер допоможе розгледіти смартфон. Чеські айтівці створили додаток, який допомагає виявляти несправжні мистецькі твори. Як працює програма і де найбільше знадобиться, знає Анна Філь.
Хоча якісну копію картини часто від оригіналу не відрізнити, від штучного інтелекту нічого не приховаєш. Фахівці з факультету інформаційних технологій університету чеського міста Брно розробили додаток для смартфона, який розпізнає підробки. Потрібно спершу сфотографувати картину на смартфон. Так створюється її цифровий паспорт. Його вносять до бази, потім з ним можна порівняти інші фотографії полотна і додаток з'ясує, оригінал на них зображений чи копія. Програма аналізує поверхню і структуру зображення, мазки фарби та найдрібніші деталі. У людей особливі відбитки пальців, а у полотна унікальний склад. Ось ви можете побачити фото з телефона і деталі поверхні. Щоб розпізнати фальшивку, знавцем живопису тепер бути не обов'язково. Результати аналізу виглядають так. Блакитні квадратики означають високий рівень схожості з оригіналом, червоні – низький. Єдина проблема – далеко не всі мистецькі твори занесені до бази даних додатку, тому своє творіння розробники планують удосконалити. У майбутньому ми зможемо розпізнавати стиль автора завдяки особливому поєднанню кольорів та методам роботи. Тоді нам не треба буде зберігати фотографії усіх оригінальних картин у базі. Достатньо буде лише, щоб додаток запам'ятав стиль митця і упізнавав його. Чеські айтішники переконують, додаток стане у пригоді авторам творів мистецтва. За його допомогою вони матимуть змогу захистити свої роботи. Щойно митець бачить картину, схожу на свою, одним натиском смартфона він зможе довести порушення авторських прав. Покупці теж почуватимуться упевненіше. Підсунути їм підробку замість оригіналу шахраям не вдасться. Світ мистецтва і бізнесмени, які з ним пов'язані, дуже давно чекали на можливість використовувати штучний інтелект і нові технології. Додаток можна застосовувати не лише до картин, а й до високоякісних друкованих зображень. Розробкою вже зацікавилися колекціонери, власники аукціонів та інтернет-магазини. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Велетенський айсберг відколовся від льодовика Гельгейму у Гренландії. Площа Крижаної гори майже така сама, як в одного з районів Нью-Йорка – Манхеттена. Зафільмувати видовище вдалося агенції Reuters ще кілька місяців тому. Проте оприлюднили відео лише тепер. До руйнування криги призвело глобальне потепління, кажуть американські фахівці з агенції НАСА. Вони саме вирушили в експедицію до Гренландії, щоб дослідити, як тепліший океан впливає на льодовики. У Клівлендському зоопарку публіці показали дитинча чорного носорога. Малеча народилася ще наприкінці серпня, але до своїх родичів у вольєрі приєдналася лише тепер. Імені у неї поки що немає. Допомогти з вибором попросили відвідувачів зоопарку. Вони голосують за три варіанти – Нія, Даля та Зіна. Чорні носороги опинилися під загрозою зникнення. На усьому африканському континенті їх залишилося менше 5 тисяч. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Олексій Фадєєв. Ну, а у мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.